Дивіться, я вважаю, що зараз буде втрачені 5 років. Тобто, фактично, дії Зеленського привели до того, що українці отримають такий же корумпований парламент. Викинуті 5 років. І всі розмови про те, що ми потім у новому парламенті змінимо виборчий закон, і новий уже наступний парламент буде обиратися за новим виборчим законом, все це, знаєте, до одного місця дверці. Тому що 5 років українців вкрали. Тому що українці мали право отримати новий парламент за новою, прозорою, некорумпованою виборчою системою уже зараз, у 2019 році. Люди голосували не за те, щоб ще 5 років консервувати корупцію в парламенті. Вони точно не голосували за те, щоб їх 5 років ще грабили. Дії Зеленського привели до того, що новий парламент буде обраний на 5 років за старою корумпованою системою, буде такий же корумпований, так само будуть красти, обманювати, і неможливо нічого буде зробити. Обман українців заради захоплення влади наплювали на Конституцію і наплювали, розтоптали майбутнє українців. От що зробив Зеленський. Я вважаю, що вихід тільки один – прийняти новий виборчий кодекс невідкладно, відкриті виборчі списки і перевидати указ і проводити в цьому році вибори парламентські за новими відкритими списками. Не в липні, а, наприклад, у серпні місяці взяти провести ці вибори. Але не красти 5 років у людей, не обирати на 5 років парламент за корумпованою системою. Людина на мажоритарці платить 2-3 мільйони доларів, щоб отримати мандат. Ну подумайте, що він буде робити, коли прийде до парламенту? Він буде відбивати ці бабки, які потратив, він буде грабити людей, офшорні схеми, схеми в бюджеті, відкати і усе інше, тому що йому треба вернути гроші, які він потратив на мажоритарку. Як виправити цю ситуацію? Як зробити, щоб не було на наступний парламент на 5 років за корумпованою системою. Я вважаю, що треба піти на компроміс. Парламент має невідкладно прийняти новий виборчий кодекс за відкритими списками. На це треба десь орієнтовно 3 тижні максимум. За умови, якщо всі домовляються, а всі декларують відкриті виборчі списки. Обираємо новий виборчий кодекс, Зеленський перевидає указ і, наприклад, вибори не 21 липня, а 15 серпня. Встигаємо провести, обрати новий парламент на новій виборчій системі з відкритими списками і в підсумку отримаємо нову якість наступного парламенту, а не такий же продажний і корумпований, як був. Оце буде чесно перед людьми. По відставці прем'єра уряду, яку позицію будете відстоювати, кого бачите, можливо, на посаді? В четвер що будете, на чому наголошувати? Ми підтримуємо відставку уряду. Але для нас важливо не прізвище, а важливо політика, яку буде проводити новий уряд. Ми наполягаємо на тому, що і президент Зеленський, і нова влада повинні дати українцям відповідь на питання, що вони зроблять для відновлення економіки, для подолання бідності. Я не чую в заявах нового президента серед його пріоритетів відновлення економіки, подолання бідності і відновлення миру. Чому? Тому що це ключове сьогодні для українців. Президент має право скасувати рішення уряду і знизити ціни на газ. Президент має право ініціювати і переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом. Президент має право ініціювати, як суб'єкт законодавчої ініціативи, зміни до бюджету, переглянути бюджет, вичистити звідти всі корупційні схеми старої влади і вивільнені мільярди на збільшення зарплат, збільшення пенсій, на відновлення соціального захисту чорнобильців і інших категорій громадян. Що вони роблять натомість? Вони хочуть продати землю, скасувати закон про мову і прийняти особливий статус для Донбасу. Я їм не дам цього зробити, реваншу проросійських сил і реваншу махрового дилетантизму, від якого постраждає кожен українець. Коли вони говорять, що дефолт для України – це найкращий варіант, я хочу українцям сказати, дефолт – це гривня 100 гривень за долар, а пенсія – ті ж самі 2 тисячі гривень. Дефолт – це в 10 разів більші ціни при тих же копійчаних зарплатах і пенсіях. Дефолт хороший для тих, хто обкрадав Україну всі ці роки, і щоб не вертати борги, для них найважливіше, щоб тут було все погано, щоб не вертати борги. Для українців дефолт – це катастрофа. Тому замість дефолту і замість хаосу Зеленський і нова влада повинні запропонувати нову економічну політику, відновлення національного виробництва, збільшення соціальних стандартів, нові робочі місця і збільшення доходів українських громадян. Отакий має бути план, якщо вони хочуть бути успішними. А вони рівняються тільки на рейтинги, дивляться за рейтингами. Їхні рейтинги – це більш мінливе, ніж київська погода восени. Вони дуже швидко пройдуть. Є кредит довіри, використай його, щоб дати людям роботу, зарплату і нормальне життя. Дякуємо дуже. Дякую вам.